Естафету Ice Bucket Challenge отримали і журналісти нашого телеканалу. Майже кожен особисто, хтось від своїх друзів, а хтось від знайомих. Аби не обливатися холодною водою поодинці, ми вирішили зробити це колективом. Принаймні тим, які зараз на роботі, а не у відпустці. Озброївшись відрами, дівчата сміливо вирушили на Майдан Незалежності, воду набирали прямо з фонтану. Ще дівчата нашим, які ми індивідуально передаємо, багатьом пощастило, вони зараз відпустці. Деяким не пощастило, вони на роботі. Дівчата, нам передали наші колеги, а ми тепер. Я передаю нашу естафету Маріні Микитенко і Лорі Бондар, які зараз у Львові відпочивають, щоб їм там не дуже так відпочивалося сухо, щоб їм було мокренько. Мокренькі ми вирушили у банк і перерахували гроші бійцям АТО. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Отже, ми зібрали 870 гривень. Це лише, так би мовити, частина грошей тих людей, які обливалися, тому що ще є торгу людей, які ще будуть обливатися, і ще вже які облились. Тобто це лише частина наших грошей. 870 гривень передаємо на потреби бійців АТО.